Звільнити політв'язнів Кремля та відпустити додому 16 зниклих безвісти кримських активістів. Такого вчергове вимагали активісти Кримсос під російським посольством у Києві. Згадували чемпіонат світу з футболу в Росії та навіть провели імпровізований матч. На знак того, що поки світ стежить за грою в футбол, Путін веде свою криваву гру. За імпровізованою грою спостерігав і наш Валерій Бакус. Путін грає людськими життями. Так активісти перефразували девіз футбольного чемпіонату на крові в Росії. Кримсос вчергове прийшов під російське посольство з вимогою відпустити всіх бранців Кремля та повернути додому зниклих безвісти українців. Це більше ніж 70, це майже 80 заручників Кремля. Вони тільки додають 44 людини за весь період були викрадені, і от 16 людей на даний момент невідомо де знаходяться. Таблички з їх іменами активісти розвішують на паркані посольства. Вони безмовні глядачі імпровізованого футбольного матчу Путіна проти громадських активістів. Серед них Сейран Зінедінов, Ескендер Абселямов, Іслям Джепаров та інші. Людей по одному видаляють з поля працівники ФСБ після того, як Путін обігрує кожного по черзі. Зрештою, тирану таки показують червону картку за брудну гру. Активісти впевнені, саме такого вироку від міжнародного трибуналу і дочекається зрештою Володимир Путін. Підтримати акцію прийшов і колишній політв'язень Ахтем Чийгоз. Каже, такі акції в першу чергу морально підтримують тих, кого тримають за російськими ґратами. Ребята в камере собрались, и у них на выражение лиц изменилось. Увидев вас всех здесь, и увидев, вот, где мы стоим и что мы добиваемся. Вот это наш долг. Подібні акції під посольством Росії активісти Кримсос проводять щомісяця вже протягом 2 років. Кажуть, збиратимуться тут та вимагатимуть свого, допоки всі політв'язні та зниклі безвісти не повернуться на батьківщину. Валерій Бакус, Микита Проскурін, Заман, АТР.